Повітряно-космічні сили так званої Російської Федерації отримали першу партію винищувачів-бомбардувальників Су-34 у 2024 році. Про це повідомляє офіційний сайт російської корпорації «Ростех». Нові літаки передали в межах державного оборонного замовлення, яке виконує об'єднана авіабудівна корпорація з 2019 року. Наразі виробництво триває на Новосибірському авіаційному заводі імені Чкалова об'єднаної авіабудівної корпорації. Потужності заводу дозволяють передавати раз на квартал два літаки цього типу, що частково заміщує втрачені борти, які активно використовуються у війні проти України. Перед передачею вони проходять повний цикл заводських випробувань для підтвердження льотно-технічних характеристик та надійності роботи систем. Як зазначає гендиректор корпорації Юрій Слюсар, наразі завод прагне вийти на збільшене виробництво, оскільки всі заводи корпорації, залучені у виконання держоборонзамовлення, не знижують темпи виробництва. Су-34 активно використовуються у війні проти України як носій великої номенклатури ракетно-бомбового озброєння. Вони скидають кориговані плануючі бомби та запускають крилаті ракети по цивільних об'єктах в Україні. Через таку активність використання Су-34 зазнають найбільше втрат серед інших літальних апаратів РФ. На сьогодні відомо, що в Україні окупанти втратили та пошкодили вже понад 24 літаки цього типу. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!